Свобода слова в ефірі. Ми продовжуємо знайомитися з п'ятірками партій, які братимуть участь у дострокових парламентських виборах. Наше опитування, нагадую, традиційно, це чи визначилися вже ви зі своїм вибором на цих виборах. Така тавтологія, перепрошую. І зараз обіцяна п'ятірка партії «Самопоміч», яка вже присутня у студії. Я запрошую пана Андрія Садового до центрального мікрофону. І зараз ми почнемо розмову з експертами і з людьми, які теж претендують на те, щоб стати народними депутатами. Отож, пане Садовий, 8 червня відбувся з'їзд вашої партії, на якому було остаточно оголошено, що ви йдете на вибори самостійно як партія. Буквально перед вами був об'єднаний список націоналістів, які задекларували, що вперше, здається, в історії українського парламентаризму вони об'єдналися і йдуть єдиним списком. Чому, скажіть, будь ласка, на вашу думку, умовно партії демократично-ліберального проєвропейського спрямування так і не змогли об'єднатися на цих виборах, і всі йдуть власними невеликими колонами? Ви знаєте, дай Боже здоров'я всім, добрий вечір чи доброї ночі. Я в своєму житті мав різний досвід. Досвід міського голови, працював у підприємності, громадське життя. І найскладніше – це збудувати якісну партію. У нас, як правило, є проекти, які робляться на вибори, а потім зникають. А моя мета – збудувати успішну партію. І, власне, «Самопоміч» об'єднює і людей, і об'єднює міста. От сьогодні разом з нами Оля Квасніцька представляє Одесу. Оплески попрошу. Таня Бідняк представляє Харків. Саша Дрік представляє Київ. І Роман Семенуха, депутат Верховної Ради, народився в Харкові, зараз Київ-Харків. Тобто ми об'єднуємо людей різних середовищ, різних міст. І це велика мета, щоб дійсно ми колись в країні мали там 3, 4, 5 партій, які будуть мати досвід, які будуть мати свою чітку ідеологію. І ми йдемо до цього. Таку мету ми перед собою ставимо. Я переконаний, що в наступному парламенті буде потужне об'єднання, яке, можливо, і стане предвісником тих змін. Тому що важливо, щоб в парламенті були чесні і якісні люди. Ви, напевно, чули, вчора, здається, рух «Чесно» оприлюднив рейтинг доброчесності. І от 25 перших депутатів, з них більшість – це є депутати від «Самопомочі». І це для мене велика гордість, тому що я пригадую 2014 рік, коли ми тільки починали створювати «Самопоміч», я ходив, благав, переконував колег йти в парламент. Люди не хотіли. І, власне, пройшовши отих 5 років, ну це, знаєте, пролетіло як один день. Тому що я ніколи там раніше не планував бути в політиці. Знаєте, 3 рази мене львів'яни обирають міським головою. Це дуже круто, коли ти народився в місті, тебе обрали мером, і ти можеш робити реальну роботу. Там ремонтувати дороги, школи, садочки, будуєш стадіон, аеропорт. Це великі масштабні проекти. Політика – це дуже часто процеси, результати яких ти бачиш через покоління. Ти не бачиш їх достатньо швидко. Тому дуже важливо, щоб були якісні люди. До речі, коли ми в 2014 році йшли в парламент, ми тоді принципово нікого не брали, хто був депутатом Верховної Ради, чи хто був міністром. Ми брали нових людей. І зараз, до речі, у списку «Самопомочі» 90% – це є нові люди для українського парламенту, але це є відомі люди для міст, для певних середовищ. Це завжди була моя задача – заводити нових людей в політику, в парламент. Я, до речі, це і у Львові робив, у мене завжди працювали люди зі всіх міст нашої України. І я це роблю і буду робити все своє життя. Тому що, якщо ти маєш якісний матеріал, ти збудуєш добрий будинок. Тому для мене людський потенціал – це є питання номер один. Ну, але повертаючись до теми об'єднання, кілька днів тому ви казали, що все-таки ведете переговори зі Святославом Вакарчуком і Анатолієм Гриценком, що хоча б по мажоритарних округах утвердити єдиних кандидатів. На якому етапі зараз ці переговори? Домовилися? Ми їх почали. Ми переслали списки, обмінялися списками. І я думаю, що на протязі 2 тижнів ми попробуємо
визначити єдиного кандидата на кожному окрузі від демократичних сил. Чесно кажучи, цього не тільки ми хочемо, цього хочуть люди. Люди хочуть, знаєте, мати впевненість, що людина, яка прийде, має фах і має досвід. Тому що ну, перед нами стоїть дуже складна задача. Тому що цей новий парламент має в першу чергу вирішувати питання війни і миру, має вирішувати питання боротьби з корупцією. І саме головне, цей новий парламент має вирішувати питання модернізації країни. Пригадуєте, позавчора було повідомлення в засобах масової інформації, що хтось вилив гербіциди в річку Рось біля Білої церкви. Чим закінчилось? Моментально зупинили водопостачання цілого міста і навколишніх населених пунктів. А ви розумієте, що ми насправді воду на 80% п'ємо з річок? А ви знаєте, що більшість міст в нашій країні, особливо маленьких, вони або мають погані очисні споруди, або взагалі не мають. І це все виливається в річки, а потім ми це п'ємо. А в якому стані сьогодні гідроелектростанції, а в якому стані дамби, а в якому стані атомні станції? Ми бачимо тільки дороги, тому що вони є видимі. Тобто нам потрібно робити глобальну модернізацію нашої країни. Це титанічні речі, які треба робити. Тут потрібні якісні професіонали, тут потрібна довіра, треба залучати інвестиції. От, знаєте, той досвід, який я маю у Львові, він унікальний, тому що ми залучили сотні мільйонів доларів. Чому? Тому що є довіра. І то саме треба робити сьогодні в Україні. От питання транспорту. Ми минулому році для Львова купили 150 автобусів. Всі міста України разом взяті купили 270. Зараз наш завод «Електрон» виробляє тролейбуси. Ми, до речі, у Львові відновили виробництво автобусів, трамваїв, тролейбусів, електробусів з нуля. Хоча інші говорять, що це є невигідно. Це вигідно, тому що робочі місця для мене – це номер один. Тобто ми зараз 50 тролейбусів, ще зараз 100 замовляємо. Тобто взагалі для мене пріоритетом є розвиток електротранспорту в Україні. А знаєте чому? Тому що 30% всіх хвороб від якості повітря. А хто про це сьогодні говорить в нашій країні? Ми коли прокладали трамвайну колію в один з спальних районів міста, це 11 кілометрів, що ви розуміли. Тобто з центру міста в спальний район. До речі, в всіх містах України за роки незалежності менше зробили нових трамвайних колій. Ми ремонтували колектор 80-го року. Так от пальцем запихаєш, пробиваєш його. Тобто наша вся інфраструктура знаходиться в критичному стані. Нам треба десятки мільярдів доларів. А для цього що потрібно? Щоб люди інвестували, потрібна довіра. Тому треба сьогодні обрати той парламент, який буде мати довіру людей. Тому що тільки той парламент сформує якісний уряд, а цей якісний уряд може мати якісні відносини з західним світом. Тому що нам сьогодні не вірять в світі, розумієте? А нам треба мати якісну координацію, тобто будувати європейську Україну тут, в нас, вдома, в власній хаті. Дякую, пане Мусінко. Андрій Іванович, у мене питання якраз щодо людей, щодо команди. От як так сталося, що ви кажете, переконували 5 років тому багато кого йти, а зараз, можливо, з них, а можливо, з інших, багато хто розбігся по інших фракціях, по інших командах і йдуть зараз поза іншими списками. Можливо, ви не тих переконували, і, можливо, нові люди – це не панацея, можливо, треба шукати надійних, в першу чергу, людей. Тому що команда, я погоджуюсь, дійсно була хороша. І я тут підтримую те, що ви сказали про рух чесно. Але як так сталося, от на вашу думку? А ви знаєте, ті колеги, які зайшли з нами, вони, до речі, і складають 70% руху чесно, як доброчесні. І то, що вони сьогодні, знаєте, є таким певним джерелом для інших політичних сил, я нічого поганого тут не бачу. Тому що вони все рівно вже будуть сповідувати ідеологію самопомочі. Бути людьми, бути собою, робити добрі справи. І я переконаний, що вони будуть тими осередками, які дадуть можливість нам потім сформувати якісну коаліцію з різними політичними силами в парламенті. Нічого поганого немає, в нас просто дуже жорсткий відбір. Ми такі принципові, розумієте? Тому що оці люди, які сьогодні зі мною є, я їм довіряю, тому що вони найкращі. Спитайте, будь ласка, Олю Квасницьку, хто в Одесі найбільше має проблеми з мером. Тобто Труханов її боїться, тому що вона єдина в Одесі, має сміливість говорити йому правду, бореться за історичну спадщину, не дає будувати незаконні забудови. Мама 4 дітей, науковець,
50 наукових праць. Оце є наша самопоміч в Одесі, розумієте? Я з цього є гордий. Чи... А от ми зразу запитаємо, пані Квасніцьку, а чим ви плануєте найосновнішим зайнятися у Верховній Раді? Як я займаюся зараз, це збереженням культурної спадщини і, звичайно, праворегулювання забудови, яка має безліч проблем і відсутній чіткий порядок, правила єдині для всіх, розпочинаючи від забудовника, закінчуючи інвестором і чиновником, тому що громада втрачає цінний ресурс. І це, звичайно, наша біда і біда в Одесі, я думаю, що біда і в багатьох інших містах. Дякую. Дякую. Я хочу окремо представити Таню Бідняк. Я пригадую, коли я у 2015 році перший раз приїхав на передову до наших хлопців з 80-ки, вона тоді була разом зі мною. Так от, всі солдати і офіцери, коли бачили її, зразу посміхалися. Я думаю, що ці солдати, багато з них не знали, як звати міністра оборони, керівника Генерального штабу, а Таню знали всі, тому що вона пройшла всю війну як мама, як волонтер. Ну, правда, її там звали не як Таня, а звали як Борман, такий вона має позивний. Може, Таня, ви розкажіть. Таня, ваше основне завдання в парламенті, як ви його бачите? 14-й рік взагалі змінив моє життя, змінив пріоритети в прийнятті рішень. Я разом з волонтерською групою Help Army, разом з народом України, я дякую всім, я знаю, дуже багато людей допомагали. Це ми з вами підняли армію тоді. Ми її годували, ми її взували, ми її одягали, ми ремонтували техніку. І задача, яка перед всіма нами стоїть з тих пір, це завдання забезпечити безпеку. Війна не дасть можливості країні розвиватися. Війна, яка тут поруч, від Харкова до кордону 30 кілометрів. У військових є термін на розстоянні роботи ствольної артилерії. Вони можуть не переходити кордон, щоб почати обстрілювати Харків. Для мене принциповим є питання безпеки. Нас від війни може захистити лише сильна армія. Сильна, професійна. Всі ці роки я займаюся тим, що я допомагаю армії, але я не можу системно впливати. Тому що ні Міністерство оборони, ні Генеральний штаб не має законодавчо врегульованих можливостей, наприклад, оперативно закуповувати техніку. У нас на передовій на тазиках їздять, на ржавих, до сих пір. До сих пір. Не забезпечені наші бійці достатньою кількістю легкою броньованою технікою, щоб вести бойові дії. Для мене це є пріоритетом. Безпека, сильна професійна армія. І команда самопомочі давно працює. У нас дуже багато напрацювань на законодавчому рівні. Я просто буду продовжувати ту роботу, яку вже робила. Зрозуміло. Дякую. Хочу представити Сашу Дрік. Саша отримала дуже хорошу освіту у Великій Британії. Вона не лишилася там, хоча мала дуже багато пропозицій. Вона вернулася в Україну, вона є фахівець з міжнародного права, і вона сьогодні займається темою, яка для нас є номер один в Україні – це боротьба з корупцією. Смілива і принципова. Дякую. І на чому ви сконцентруєтеся у парламенті? Ну, очевидно, що на боротьбі, питаннях боротьби з корупцією. В якій формі? Перше, що треба розуміти головне про боротьбу з корупцією в останні 5 років в Україні? Про те, що ми втягнуті в безкінечний процес без жодних очевидних результатів. І це очевидно пов'язане із тим, що нас просто обманюють, що відбувається боротьба з корупцією. Я, займаючись громадською діяльністю антикорупційною протягом останніх 5 років, витрачала місяці, іноді роки свого життя на те, щоб добитися від влади прийняття конкретних рішень. І питання полягало від того, щоб звільнити недолюстрованих, до запуску системи електронного декларування або захисту НАБУ від постійних атак. І єдиним партнером громадянського суспільства в парламенті весь цей час, всі ці 5 років, була невелика кількість притомних депутатів і єдина партія парламентська, яка мала послідовну позицію
питаннях боротьби з корупцією. Тому очевидно, що саме тому сьогодні я обираю партію «Самопоміч» для того, щоб йти в парламент, тому що вони є проукраїнською партією з державницькою позицією, і вони є послідовними в питаннях боротьби з корупцією, що підтверджується не тільки їхніми рішеннями в парламенті протягом останніх 5 років, але й тим, що їх нещодавно прийняли до найбільшої партії в Європарламенті. Це Європейська народна партія, для якої ключовими, одним із ключових критеріїв є питання боротьби з корупцією. І очевидно, що наше ключове завдання полягає в тому, щоб існували єдині правила для всіх. Там, де немає єдиних правил, там завжди будуть такі перекоси, як Ахметов, який заробляє 1 мільярд за місяць, і 60% населення України, яке живе за межею бідності. От всі ці питання послідовно можна вирішувати трьома принципами, на яких ґрунтується, власне, і та програма антикорупційна, яку я пропоную. Сподіваюся, що в мене буде можливість ще розказати детальніше. Одне уточнення. Ви впевнені, що 60% за межею бідності? Так, це дані ООН. Це дані ООН, я можу вам надіслати посилання. Я бачив це, але там дуже сумнівна якість цього дослідження, тому гаразд, не будемо сперечатися. Не спорти жінкою, це безполезно. Я ще, для мене велика честь, що, власне, Одесу нас представляє Оля Квасніцька, а Харків – Таня Бідняк, а не Ківалов і Добкін. От вони мають бути в парламенті, і вони мають представляти українську Одесу і український Харків. Романа я переконував 3 тижні балотуватися в парламент в 2014 році. Він не хотів, тому що він був успішний в тих справах, які він займався в економіці. Переконав, він пройшов вишкіл 5 років. І він сьогодні є фаховий депутат, і, власне, такі потрібні, тому що дійсно прийде дуже багато нових людей в парламент. І без тої основи буде дуже важко. Але наші, вони вже є биті. Вони прийшли в вишкіл, вони вистояли. До речі, ні одного корупційного скандалу за 5 років не було з нашими колегами з фракції «Самопоміч». Це наша принципова, тверда позиція. Дякую. Ну, пан Семенуха, єдиний з фактично тут присутніх людей «Самопомочі», хто є чинним народним депутатом. Чим плануєте продовжити займатися? Найголовніша теза. Тим, що і займалася фракція «Об'єднання «Самопоміч», це насамперед дати людям справжні економічні і соціальні свободи. Є сформований порядок, економічний порядок денний фракції «Самопоміч». Це впровадження податку на виведений капітал замість податку на прибуток. Впровадження ліберальної податкової реформи, створення фінансової поліції, приватизація, наведення ладу нарешті на ринку землі, дерегуляція, наведу ладу на митниці і багато-багато тих інших речей, які справді дадуть віру українцям і щоб вони справді заробляли і реалізовували себе тут. Повернути нарешті державу обличчям до бізнесу. Сьогодні за рівнем вільності ведення бізнесу в Україні Україна посідає всередині 2-ї сотні і знаходиться, вдумайте, між Камеруном і С'єра-Леоне. Я хочу, щоб в нашу Україну повернулися інвестиції, щоб наша країна стала привабливою для іноземних інвестицій, внутрішніх інвестицій. Сьогодні загалом країни в світі конкурують між собою за інвестиції насамперед через податки і людський капітал. Я хочу, щоб Україна справді стала тією країною, куди було вигідно вкладати, а люди заробляли тут, а не виїжджали за кордон. Дякую. Пані Кузнєцова мала запитання. Демократичні сили йдуть. Хто окремо, хто разом, ви не об'єдналися в даному випадку ні з ким, незважаючи на те, що віддавали свій голос за Гриценка на президентських виборах. Зараз скажіть, будь ласка, чому вам відмовив Вакарчук і чому ви відмовили Кличку? Ну, я насправді з батьма вів перемовини, але ж ви розумієте, що в українській політиці є усталені традиції і незалежних людей не так багато, які самостійно приймають рішення. Ми з Вакарчуком домовилися, що в парламенті будемо працювати разом. І я в це вірю, що демократичні сили будуть мати більшість. І я би дуже хотів, щоб ми зуміли збудувати в парламенті круглий стіл і працювати в інтересах країни разом. Але для того треба туди зайти. А я переконаний, що ми там будемо, тому що ми потрібні на сьогодні для української держави, тому що є наш досвід. Цей досвід дуже дорогою ціною нам давався. І дуже багато буде молодих політиків,
Спитайте Романа. Він зайшовши в парламент рік часу, не знав, де куди ходити. А ви представляєте, якщо буде більшість депутатів парламенту, які не орієнтуються в процесах? Тому потрібно хоча б там 30-40 нормальних людей, які пройшли оці, знаєте, мідні труби, випробування, які вистояли. Ми вистояли. Ми вижили в цій непростій боротьбі, тому що ми були, знаєте, таким інородним тілом серед того олігархату. Така і правда життя. Це про Святослава Вакарчука і про Кличка. Так? А з Кличком що? Ну, Кличко прийняв рішення, що його колеги йдуть тільки по округах. Ну, я поважаю його рішення. Це його рішення. Зрозуміло. Пане Таран. Добрий вечір. Перед тим, як задати запитання, маленьке уточнення. Я от відкрив сайт 24 каналу. Інформація від 2 січня 2019 року. За межею бідності в Україні проживає 33,9% населення. Та інформація, яку наводила Саша, це стосується дійсно 2017 року, але туди включили помилково мешканців окупованих територій. Тому цифра трохи викривлена. Тому вона наша, але якщо говорити про Україну, як ми говоримо, ті території, які ми контролюємо, то 33,9 – це дуже велика цифра, але не 60, давайте не будемо шокувати наших глядачів, так уже вечір, пізно будуть лякатися. Тепер питання по суті. Якщо ми вже згадали наших громадян, які живуть на окупованих територіях, це наші громадяни. У мене чітке питання, що ми будемо з ними робити, бо я вивчав програму, я до кінця не побачив, не зрозумів. Яка ваша позиція, яким чином ми будемо реінтегрувати? Це перше питання. Друге, як ви ставитесь до того, що Зеленський заявив, що буде відновлювати торгівлю з ОРДЛО? Хай навіть на умовах 16-го року, але тоді Самопоміч виступала проти цих умов 16-го року. І останнє питання. Зеленський заявив, що єдине його бачення, ну, повернення території – це реінкарнація Мінську з якимись там фішечками. Ви підтримуєте, що тільки на умовах Мінську з фішечками, чи бачите трохи інакше? Повторюсь, в програмі не побачив. Дякую. Насправді, Мінські угоди вже давно померли. І реанімувати їх, на превеликий жаль, не вдасться. І перед наступним парламентом буде стояти дуже серйозне випробування, тому що і Меркель, і Макрон, і Путін будуть тиснути, щоб парламент проголосував закон про особливий статус і зміни до Конституції. І коли вони будуть цього вимагати, вони ж скажуть, так почекайте ж, попередній парламент, Петро Олексійович, всі ж голосували, давайте голосувати. А що це означає? Що ДНР і ЛНР будуть мати свою армію, свою поліцію, свої суди, все своє, свої податки і ще своїх депутатів в українському парламенті. Це буде катастрофа для України, тому цього допускати не можна. Будапештський формат, будь ласка, нормандський формат, будь ласка, але Мінськ помер, його не буде. Стосовно торгівлі з окупованими територіями, а що змінилося? А ви що, не читаєте кожного дня новини, скільки людей гине на війні, скільки поранено? То ви що хочете, щоб щоб кулі літали, вони вбивали наших людей, а ми з ними торгували? Щоб знов пішли чорні сірі схеми? Я категоричний противник цього. Цього не можна робити. Так, сьогодні ці території знаходяться в окупації. І окупант несе за це відповідальність. Ми повинні дбати про тих людей, які сьогодні тут живуть, піднімати рівень життя, піднімати рівень економіки, щоб ми мали сильну, потужну армію, щоб ворог не смів на нас нападати. В світі поважають тільки сильних. Я не вірю, що ми зможемо, знаєте, об'єднати це все за один день. Це складна системна праця, але треба навести порядок в рідній хаті, тут, де ми сьогодні маємо зробити. Тому критично важливо мати якісних людей в парламенті і сформувати якісний уряд, тому що ми є парламентсько-президентська країна. І питання було по реінтеграції. Ви знаєте, колись Конрада Аденауера спитали, а не хоче він об'єднати ГДР і ФР, і Федеративну Республіку, і Соціалістичну. Він сказав тоді дуже просто. Або об'єднання, або воля. Він обрав волю. А потім воно все розвалилося і всі приєдналися. Якщо Україна набере потуги, буде сильною, і рівень зарплат, життя в нас буде в 2, 3, 4 рази вищий, ніж в Росії, ми дуже швидко вернемо окуповані території. А для цього треба менше говорити, а більше працювати. Зрозуміло. Пані Дрік хотіла щось додати. Я хотіла зазначити одну важливу річ. По-перше, ці території є нашими. По-друге, для мене особисто дуже важливо, щоб ми розуміли
те, про що я згадала, коли говорила про різницю між Ахметовим, який заробляє мільярд, і населенням України, яке живе за межею бідності. Якщо ви намагаєтеся захищати досягнення уряду або досягнення попередньої влади, це ваше право. Але я кажу про те, що не були реалізовані ті кроки, які допомогли би цю різницю вирівняти і прибрати. От про що я кажу. Про те, щоб були правила, за яких Ахметов не може заробити мільярд за один місяць. Звідки можуть взятися ці гроші? Звідки? От поясніть мені. В Україні, в сусідній Польщі є олігархи? Немає. В Україні олігархи є. В найбільш корумпованій країні Європи. То як це може відбуватися? Тому я дуже прошу не переводити в жодному випадку важливі, принципові теми на обговорення деталей, які насправді ніяк не виправдовують того, що я сказала. Тому критично важливо, щоб були реалізовані ті кроки, які не були реалізовані. Я б дуже хотіла зазначити, що не реалізована невідворотність покарання в Україні. Ми так і не побачили вироків. Ніхто не несе відповідальності за те, що робить. Причому як кримінальною, так і будь-якою іншою. Зрозуміло. Керівники антикорупційних окремих органів не виконують законодавство, не справляються зі своєю роботою і далі залишаються на посадах. Ніхто не несе відповідальності. Оце, якщо... Якщо оцей ключовий принцип, один із трьох, про який я згадувала, буде реалізований, ми зможемо забезпечити от знищення оцієї ситуації, в якій є така різниця між олігархами і людьми, які живуть в Україні на одну зарплату. Я погоджуюся, тільки відзначу, що деталі все-таки завжди важливі, тому що в них завжди криється диявол. Абсолютно. Тому деталі важливі. Не був предмет того, про що я говорила. Ні, я уточнив момент, чи ви впевнені в цій цифрі, бо пам'ятаю, що там не все так звучить. Я озвучила офіційні дані, по-перше. По-друге, пояснила, чому це важливо. Так, все. Пане Загородній. Самопоміч достатньо вдало стартувала як партія, багатьом це подобалось і так далі. Чи все ж таки, як ви вважаєте, в чому була тоді помилка? Все ж таки тоді було 8%, зараз 1%. Чи проаналізували ви помилки і що ж все ж таки вважаєте? Чому так сталося, незважаючи на те, що були всі принципові депутати? Рух чесно сказав, що всі принципові депутати і так далі. Чому тоді зараз у вас стартова позиція 1,5%? Дякую за ваше запитання. Голосували за нові обличчя, голосували тоді за Садового, голосували за місто Львів. І депутати самопомочі в парламенті почали займати принципову, тверду проукраїнську позицію. Хто виступив проти особливого статусу? Самопоміч. Знаєте, як за це мені подякували? Підпалили полігон у Львові, влаштували сміттєву блокаду і почали обріхувати по всіх телеканалах. Це було. Так, я є сьогодні тут. І в мене, до речі, велика мета. Ми в цьому році починаємо будувати завод у Львові з переробки сміття. Я хочу, щоб у всіх містах України були збудовані сучасні, якісні заводи з переробки сміття. Ми з того мінуса зробимо дуже великий плюс. Тому що вони не мовчали, тому що займали принципову позицію, тому їх лупили і мене лупили. Нічого страшного. Ми всі вижили. Ми живі. І оці оплески дають мені твердість і впевненість, що самопоміч потрібна в парламенті. І ми будемо в парламенті. Це буде складно, це буде непросто, але я в це вірю. А віра – це 50% успіху. Дякую. Дякую. І у нас є ще час, хвилина на фінальну промову. Скільки? Хвилина. Перш за все, я дякую всім, хто в студії і в такий час не спить. Дякую всім телеглядачам, які нас дивляться, що ви цікавитеся політикою і ви ще маєте до цього, знаєте, здоровий глузд. Я от сьогодні Роман говорив про економіку, і було одне питання про наших заробітчан. От сьогодні наша збірна вийшла в фінал чемпіонату світу молодіжного з футболу. Футбол відбувався де? В Польщі. Ви знаєте, на стадіоні всі присутні були українці. Вони не приїхали з України, вони там в Польщі є. От я би дуже хотів, щоб ми збудували таку країну,
щоб всі українці верталися в рідну хату і були тут своїми сім'ями, батьками. Оце є моя велика мета. Дякую вам. Дякую. Тож це була п'ятірка партії «Самопоміч», яка теж бере участь у дострокових партіях.